12-річний Юрій Янюк показує малюнок, який намалював для благодійників. Каже, так, дякую за подарунок. Хлопець живе в багатодітній сім'ї. Розповідає, різдвяний подарунок в Карітасі отримує третій рік поспіль. Тут якась є, наклейки є одні, тут ще є. О, тут можна зібрати якийсь замок, о, шкатулка якась, яка грає мія. Блокнотик. Дуже сильна подяка за те, що вони підтримують тих дітей, які не мають батьки, якісь подарки купити. Різдвяний подарунок отримала також сестра Юрія, 10-річна Катя. Це моя була мрія, наприклад, шкатулочку отримати. Такі блокноти мені дуже подобаються, бо я люблю писати свої вірші або складати пісні свої. Координаторка акції «Різдвяний подарунок» у Тернополі Анетта Лиса розповіла, списки дітей, яким дарують різдвяний подарунок, щороку беруть у соціальних службах області. За півроку до Різдва надсилають інформацію в Чехію. Чеські сім'ї хочуть і мають можливість подарувати нашим українським дітям допомогу у вигляді канцелярського приладдя, якихось засобів особистої гігієни, або взуття, або іграшок. Вони, кожна чеська сім'я, яка бажає допомогти, долучитися до цієї акції, збирає особисто такий пакунок для дитини. Попередньо ми влітку вказуємо розміри дітей, їхній ріст і вподобання щодо подарунку. Кожен пакунок відрізняється. Чеські сім'ї, які збирають цей пакунок, не всі є досить заможними. Дехто ділиться тим, що має, дехто має якийсь більший достаток. Тому в дітей різні попадають пакунки і різний вміст. Чеським сім'ям діти передають листи та малюнки. Працівники Карітасу відправлять їх до кінця цього тижня, каже Анетта Лиса. За її словами, таку акцію для тернопільських дітей проводять 10 років поспіль. За цей час різдвяний подарунок отримали близько 2000 дітей. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.